Українська делегація на чолі з міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом бере участь у роботі Світового освітнього форуму 2022, який у ці дні проходить у Лондоні. Очільник МОН України провів робочу зустріч із директором з маркетингу Google у сфері освіти Самантою Пітер, керівником програм з урядових комунікацій у Європі, Близькому Сході та Африці Вільямом Флоренсом та підписав угоду про партнерство з передачі 43 тисяч девайсів для українських вчителів. Наша держава продовжує цифрову трансформацію сфери освіти наперекір жорстокій агресії РФ проти України. Про це свідчить створення численних онлайн-сервісів і забезпечення вчителів сучасними девайсами. Минулого року спільно з Мінцифрою ми реалізували всеукраїнський проєкт «Ноутбук кожному вчителю», придбавши більше ніж 60 тисяч ноутбуків для вчителів, проте війна прервала реалізацію проєкту. Значна частина придбаної техніки знаходилася в нині зруйнованих і пошкоджених школах. Багато техніки і закладів освіти було викрадено. В умовах повномасштабної війни ми вимушені починати спочатку. Завдяки допомозі компанії Google, що підтримувала українську освіту в численних проєктах, зокрема з розгортання сервісу Google Workspace for Education, Google Classroom, у закладах загальної середньої освіти та проведення масштабних всеукраїнських тренінгів для педагогічних працівників, найближчим часом наші вчителі отримують необхідну техніку для продовження роботи. Вдячний представникам Google та партнерам за багаторічну співпрацю, а також всі здійснені кроки назустріч українській освіті та науці під час війни. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначає, що у зв'язку з агресією Росії, що призвела до повністю зруйнованих шкіл та обладнання, потреба вчителів у комп'ютерних девайсах оцінюється на рівні 90 тисяч одиниць техніки. І дана цифра змінюється щодня. 43 тисячі ноутбуків, які ми отримуємо в межах підписаної з Google угодою, будуть розподілені не тільки між закладами загальної середньої освіти, а й профтехами. Сьогодні ми можемо говорити про закриття потреби в технічних засобах орієнтовно на 50%. Наразі активно вирішуємо питання розподілу техніки з представниками ЮНІСЕФ, які допомагають зі збором інформації про кількість втрачених комп'ютерних засобів, а також закладів і вчителів, які потребують техніки для продовження освітнього процесу. Поза увагу, не залишиться жодна ОТГ, адже партнерство з Google – це лише один зі спрямованих на цифровізацію освіти проєктів. Ми кожного дня наближаємося до мети завдяки світовій підтримці та міжнародній співпраці. Світовий освітній форум висвітлює найважливіші питання у сфері освіти, науки та інформаційних технологій. Очільник МОН України Сергій Шкарлет у ці дні проводить багато важливих зустрічей з міжнародними партнерами, які висловлюють свою підтримку Україні та роблять реальні кроки, щоб допомогти відновлювати технічний потенціал та реформувати сферу освіти в нашій країні. Із генеральним директором Microsoft Education в Європі, Близькому Сході та Африці паном Марком Істом говорили про цифровий освітній паспорт надання допомоги Україні із забезпечення девайсами, що є однією з 11 пріоритетних для нас потреб. Погодили залучення спеціального консультанта від офісу Microsoft Education, який протягом року працюватиме в Україні і проводитиме аналіз функціонування наших електронних платформ задля їхньої подальшої модернізації. Із представниками Кембриджського університету обговорили можливість реалізації спільних проєктів щодо реформування шкільної освіти України, які найближчим часом будуть в основі меморандуму про співпрацю. Під час зустрічі з Хайме Саведрою, глобальним директором Світового банку з питань освіти, запропонував провести оцінювання реальних та потенційних освітніх втрат у знаннях наших школярів. За результатами цього аналізу буде необхідна допомога у впровадженні навчання Catch-up, яке передбачатиме додаткові уроки та заняття для учнів початкової та середньої школи. Зазначимо, що міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет передав на розгляд Світового банку пакет проєктних пропозицій щодо відновлення галузі освіти України у післявоєнний період. Також розповів колегам та міжнародним партнерам про стан української освіти в умовах повномасштабної війни та виклики, які долає державний сектор та всі педагоги України. Ми намагаємося робити все, аби українські діти продовжували здобувати освіту. Міжнародна спільнота має підтримати наші зусилля. Життя триває, українська освіта живе, Україна героїчна, протистоїть агресору. Ми сильні, ми Україна.